Вітаю, дорогі друзі! Моя міні-пила. Зараз покажемо, як вона працює. Зараз дам сусіду, хай мене попробує зняти. А я буду пиляти вишеньку. Дерево вишні, ранньої вишні. Пошли працювати. Що на неї? Придавай. Мне неудобно. Когда потихоньку, тогда хорошо. Когда здорово, да, вот это. Так, усю веточку. Опа. Так, усю веточку. Усю. На полючок пішло. И всю. Всю, так. И теперь опять на дрова. Це акумулятор не заряжений. Дьоханий бабай. Біжіч. Може підзаряджений цей. И, в принципе, остальные мы зарежем. Все, Иванович, выключайте его, наверное. Висновок. Ну что ж, друзья, дорогие, что я вам скажу насчет пилочки. Пилочка хорошая. Но только аккумулятор, когда заряженный. Бува забуваешь зарядить аккумулятор, и она не хочет резать. Реже, ну, с перебоями. Коли купив я цю пилочку, в мене один акумулятор не працював. Прийшлось його перепаювати. Перепаяли, і він почав працювати. Так що ця пилочка – хороший помічник при обрізці саду. Ну що, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. І маленька... Маленька аккумуляторная мини-пила. Пока-пока, дорогие друзья.